громадяни, да, готувалися до служби в Збройних силах України. Ми також знаємо, що в червні 21-го року прийнято нове положення про військові ліцеї. І, на жаль, на сьогоднішній день жоден заклад освіти не відповідає даному положенню в нашій області. На сьогоднішній день в Полтавській області немає жодного військового ліцею, який би відповідав всім нормам і стандартам. Тому, враховуючи, що у нас звільняється база в місті Градівську, будь ласка, я прошу дати слайд. Другий, да. Площа будівлі, яких майже 6,5 метрів квадратних, площа території майже 7 гектарів, потужні заклади 160 дітей, туди ми з 1 вересня вже плануємо взяти тут і запросити на навчання і хлопців, і дівчат. На сьогоднішній день вже проведені певні роботи, зроблена проектно-кошторисна документація. Там виглядати буде наші ліцеї вже у майбутньому, да, так буде добудовані, це фасади даного заводу. Далі це тир, це показаний фасад тиру, який буде добудовуватися, там буде певне нове мультимедійне обладнання, яке відповідає вимогам і стандартам не тільки Збройних сил України, а й вимогам НАТО. Далі це певні фасади, да, сходи, далі навчальні кабінети, спальні приміщення і так далі. Тобто, для того, щоб нам прийняти дітей уже 1 вересня 2021 року, нам необхідно обов'язково добудувати тир, нам обов'язково треба зробити кабінет автосправи, а також зробити плац. Це ці три основні позиції, які треба зробити за весну. Для того, щоб нам це зробити, нам необхідно 6 мільйонів гривень витратити. Даний проєкт війшов до програми президента України «Велике будівництво». І будуть виділятися кошти не тільки з власного бюджету, а й 70 мільйонів із державного бюджету. В принципі, основні позиції я озвучила, можу дати відповідь на ваші питання.